Коли у Слов'янську започаткували футбольний турнір серед вуличних та дворових команд, організатори лише сподівалися, що змагання стануть традиційними. Пройшло 14 років, і турнір посів достойне місце серед загальноміських спортивних заходів. Нинішній рік взагалі унікален тим, що він об'явлений в Україні роком спорту і здорового образу життя. Сьогодні проводиться торжественне награждення учасників і победителей першого етапу традиційних соревновань, які проходять уже в 14-й раз. Це первенство міста серед дворових і уличних команд по футболу. Традиционно участвуют в соревнованиях 4 возраста, и вот старшие 3 возраста уже сегодня закончили свои игры. До Дня Незалежності України підбили результати у 3 старших групах. Спеціально до церемонії нагородження у Слов'янську започаткували нову традицію – спортивне свято. У програмі – дружня зустріч між командами «Словхліб» та «Факел», конкурс малюнків на асфальті. Учасників свята вітали юні танцюристи. Для самих же футболістів підготували кубки, грамоти та медалі. У молодшій групі кращими гравцями визнано воротаря Михайла Бойка, захисника Микиту Гетьмана та нападника Дмитра Косовського. Перше місце виборола команда «Хімік». У середній віковій групі перемогла команда «Інтерхліб», у старшій – команда «Локомотив». У мене з дитинства футбол. Футбол і все. Просто подобається, просто в душу викладаю футбол. А скажи, як формували команду? Із друзів, знайомих? Друзі, знайомі, так. Да. Ну, по команді, хто з нами грав до цього. А в цьому турнірі перший раз приймаєте участь? Я другий. Команда перший раз. І як результатом? Довольні ви всі? Звісно, довольні. Та футбол не суто чоловіча гра. Серед хлопців ми побачили давню знайому Юлю Метеляєву, яка грає за дівочу футбольну команду «Салют». Так, да, я участвувала. Ти з мальчиками в місті грала? Так. Да. А скажи, з ними не було трудно знайти взаєморозуміння? Ні, в принципі, я тренуюсь теж з мальчиками. Скажи, останні великі соревнования, в яких ти участвувала? Всеукраїнські в місті Гребенки. І як ви зіграли? Третє місце. Натомість юні футболісти не залишилися і без цінних призів. Кожна команда призер отримала від громадської ініціативи Олексія Азарова цінні подарунки – парасолі та новенькі футбольні м'ячі. Призи вручали депутат Слов'янської міської ради Михайло Богомаз та колишній учасник турніру Олександр Суслов. Продовжилося свято конкурсом жонглювання футбольними м'ячами.